Всім тим, хто переживає зараз навчання на дистанційному, присвячується. Зима за вікнами мокра. Закінчилось олів'є, ковід, карантин, удаленка. Корвалол вже вчителька п'є. В зумі юрмляться діти. Бабусі, батьки, їх коти. А вчительці б в гори летіти, слухать до рання хіти. А вчителька мріє про сани, які її в ліс несуть. Та мають школярики шану, в зумі собі гудуть. Дзвінок. Почалася наука. На кухні вже борщ докипає. Баба годує онука, який 2+2 складає. Он хтось відключився. Зависло. І вчителька теж висить. Хтось ставить картинку навмисно. Зима, і ще ж хочеться жити. Ще хочеться бігти до друзів, а не в тому зумі конати. Корона. Сидять всі в напрузі. І марно тепер зітхати. Навчання йде повільно. Ковід, карантин, божевільня. Ця удаленка. Піду краще в банк.